Оце кольори Різдва, оці соняхи великі, маленькі, це бутони теж. А це 1 січня, такий день в мене такі асоціації. От, це Сніжка. Запоріжанка Тетяна Власенко 4 роки виготовляє текстильні іграшки на ялинку власноруч за американською технікою, яку знайшла в інтернеті. За рік до того припинила використовувати радянські. У мене дуже гарні радянські шкляні іграшки, бо мама їх купляла і привозила звідусіль. І кожного року 2-3 в мене билося. І це мені було дуже важко спостерігати. Але ми традицію полишили, ми їдемо з сином і купляємо кожен рік якісь іграшки. Для мене ялинка – це трошечки як історія. Кожен рік, коли ми її збираємося розбирати, то ми фотографуємо. В мене є папочка, ялинка за кожен рік, як вони відміняються, і що з'являється нового, що ми робили тоді. Замість радянських іграшок у вигляді фруктів, овочів та горіхів – мінімалізм. Так цьогоріч прикрасила ялинку до різдвяно-новорічних свят жителька Запоріжжя Катерина Волох. Мені подобається червоний, мені подобається базовий колір, улюблений зелений, і в цьому році мені захотілося додати якогось срібла. Ну, ось срібло. Ну і гірляндочка маленька. Замість радянських Діда Мороза та Снігуреньки – домовичок і гноми. Катерина каже, відмовилася від персонажів тих часів свідомо. Я не хочу притримуватись те, що нам навіювали, ми нове покоління, тому робимо те, що хочемо. За словами історика Юрія Каганова, радянські іграшки символізували певні досягнення або прагнення Союзу і мали пропагандистську мету. Вони були пов'язані з політичною ситуацією в СРСР. До 37-го року можна зустріти чимало таких скляних куль з портретами Сталіна, Енгельса, Леніна і таке інше. Портретами вождів. Експерименти Микити Хрущова щодо, наприклад, кукурудзи, інші сільськогосподарські його прагнення. Відповідно, поширеними ставали іграшки у формі фруктів, овочей і таке інше. Коли 50-ті роки виходить на екрани відомий фільм «Карнавальна ніч» з Людмілою Гурченко, то чи не найпопулярнішою прикрасою стає годинник, який показує без 5 хвилин 12. Радянські іграшки також мали витіснити та замінити автентичні українські, такі як янголи та Віфлеємську зірку, каже Юрій Каганов. Замість янголів починають з'являтися на ялинках солдатики. Мілітарна тема вкрай важлива, і різні танки, літаки, дирижаблі, вони стають надзвичайно поширеними, і фактично нав'язується мілітарна тематика. Ключовий символ, який мав майоріти на кожній ялинці, це п'ятикутна червона зірка. І вона прийшла на заміну автентичній Віфлеємській зірці і символізувала владу, символізувала фактично 5 континентів, які мали бути охоплені комуністичною ідеєю внаслідок світової революції. Це були такі образи, які мали б формувати єдиний совєтський народ. Юрій Каганов зазначає, тоді виготовляли здебільшого іграшки зі скла або власноруч, оскільки в Радянському Союзі не були опановані інші технології. Зараз переважають пластикові, а скляні тих часів стали раритетними і вже позбавленими символізму. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.